У ролику разом з вами подамо звіт ФОП першої та другої групи за результатами 2023 року. Врахуємо всі можливі нюанси, пільги, зміни в законах протягом року, перебування на 2% єдиного податку і так далі. Тому додивіться до кінця, бо справді є багато нюансів. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Подавати звітність будемо через електронний кабінет платника податків, який є повністю безкоштовним державним сервісом, де завжди точно актуальна форма звіту. Переходимо в Google і пишемо «електронний кабінет». І він завжди як державний сервіс підтягується першим. Посилання звучить як «кабінет tax.gov.ua». Для нас треба зайти в приватну частину кабінету через кнопку «Вхід» у правому верхньому куті. Зайти можна через різного роду електронні підписи, які є файловими. Наприклад, ви можете обрати з переліку «Приватбанк». Також можна зайти через «Дія-підпис» або навіть можна згенерувати з хмарного сховища QR-коди для того, щоб їх відсканувати. Обирайте свій ключ і заходьте в кабінет, проте завжди перед подачею самого звіту треба зробити декілька важливих речей. В облікових даних платника податків перевірити, чи є інформація про те, що ви перебуваєте на єдиному податку і вас не скинули зі спрощеної системи оподаткування. Верифікуємо це. В стані розрахунку з бюджетом перевірити, чи у вас немає боргів по податках, причому якщо ви подаєте звіт зразу з початку року, скоріш за все цифри ще не оновилися і у вас буде порожнє меню. Щоб подивитися актуальні дані, нажимаємо кнопочку вибору року, обираємо 23 рік і дивимося, чи немає боргів на кінець 23 року. Якщо є, борги гасимо. Я зразу хочу згадати, що в когось ще може висіти технічний борг по єдиному податку, який ще досі не списала податкова. Але нагадаю, водночас 1 серпня 2023 року сплата єдиного податку обов'язкова для першої та другої групи. Якщо технічно перевірили, що в нас є єдиний податок і боргів немає, обираємо форму звіту. Звіт захований у меню ведення звітності. Обираємо за 2023 рік, розділ рік і кнопочку «Створити», щоб отримати перелік. Також, коли завантажиться меню, має бути обрано поле «Всі» і наш звіт буде четвертий в списку податкова декларація, ФОПа, платника єдиного податку, першої та другої групи. До речі, бачимо дедлайн 29 лютого. Так, це високосний рік, і нам потрібно обрати саме цей звіт, а не інший. На наступному екрані, насправді, ми повинні обрати дві речі. По-перше, маємо впевнитися, що в полі код ДПІ підтягнуло саме нашу актуальну податкову, що співпадає з місцем прописки або випискою з ЄДР нашого ФОПа. І, по-друге, ми маємо вибрати потрібні додатки. Якщо користувалися пільгою по ЄСВ, додаток 1 не обираємо. Якщо платили ЄСВ, обираємо. Також, якщо ми є сільськогосподарським виробником, то ще й подаємо додаток 2 зі сплатою мінімального податкового зобов'язання. Ну і знову ж таки про додаток по ЄСВ я ще далі буду розказувати серію важливих нюансів, тому нажимаємо «Створити». Будемо з вами проходитися по кожному полі у цьому звіті, і в рядку 1 має стояти галочка просто біля «Звітна» і все. В рядку 2 галочка біля періоду «Рік», ну і, звичайно, заповнено «Рік 2023», зазвичай це автоматично. В рядку 3 має бути порожньо, він заповняється тільки, якщо ви подаєте уточнюючий звіт з виправленням помилки вже після 29 лютого, тобто після дедлайну подання звітів, зараз нам це не потрібно. В рядках 4 та 5 верифікуємо, що дійсно це ваша податкова ще раз, а також дійсно вам підтягнуло коректно ваше ім'я, прізвище та по батькові, має писати повністю. В рядку 6 верифікуємо свою адресу реєстрації, яка знову ж таки має співпадати з випискою з ФОПа з ЄДР. Номер телефону та емейл насправді не принципове питання, але я хоча б один реквізит завжди лишаю, я конкретно лишаю номер телефону. Рядок 7 – це наш податковий номер, рядок 8 – всі пропускаємо. В рядку 9 пишемо середню кількість найманих працівників. Нагадаю, ФОП першої групи не може мати працівників. ФОП другої групи може мати не більше 10 працівників, причому 8 особа має бути особою з інвалідністю. В цю графу пишемо працівників тільки тоді, якщо вони у нас оформлені офіційно. Рядок 10 з легкістю заповнюємо кведами. Це зробити дуже просто. Нажимаємо облікові дані платника, прокручуємо максимально вниз до наших кведів. І тут бачимо повний перелік, який нам потрібно виділити, і це всі кведи, які в нас є як платника єдиного податку, гарно їх копіюємо і повертаємося у меню ведення звітності, де є наше поле з кведами, і сюди ми нажимаємо кнопку «Вставити» Ctrl-V чи Command-V, в кого який комп'ютер, і при цьому дуже важливо видалити оці такі рисочки, які ви можете бачити перед кведами, тому що якщо ми їх позалишаємо, то просто видасть помилку у звітності. Таким чином, ми з вами заповнили основну частину звіту, і вона однакова зараз і для першої, і для другої групи, а вже далі
далі буде починатися трішки різниця, на яку буду звертати вам увагу. Почнемо з ФОПа на другій групі, для якого є взагалі свій окремий розділ в декларації. Нам у третю колонку та в шосту колонку потрібно заповнити суму нашого обороту за рік з 1 січня по 31 грудня. Тут не записуються витрати, не розписується детально, за що був кожен платіж, а лише загальна сума обороту. Хочу трішки зупинитися на тому, що дохід ми повинні брати тільки з офіційних джерел, але завантажувати наші чеки, виписки з банку, виписки з нової пошти, звичайно, що до звітів не потрібно. Під офіційними платежами я маю на увазі платежі з нової пошти, еквайрінг-термінали, готівку, яку пробивали через касові чеки, платежі на IBAN-рахунок, причому не треба нічого задублювати, а все правильно підсумувати та прорахувати. До речі, як детально все це рахувати, ми говоримо на марафоні звітності, про що буде мова трішки далі. А зараз я хочу звернути увагу, що до 1 жовтня діяла пільга по фіскалізації, тому якщо ви трішки неправильно порахуєте свій дохід, запишете забагато, то насправді сильної проблеми не станеться, бо ми зможемо зіслатися на пільгу, яка діяла до 1 жовтня, що гроші отримали в готівці. Також нам треба заповнити поле сплати єдиного податку. Якщо ви користувалися всіма пільгами, то до 1 серпня могли не платити єдиний податок. Серпень та вересень – це другий та третій місяць третього кварталу. Отже, в третьому кварталі будемо писати 2680 гривень сплаченого податку. В четвертому кварталі має бути повна сума сплаченого єдиного податку – 4020 гривень. Якщо в вашому випадку ви повністю весь рік справно платили єдиний податок, тоді заповнюємо повністю всі перший, другий, третій, четвертий квартал сумою 4020 гривень. Нагадаю, що цю цифру я беру з максимального єдиного податку. Якщо ваша конкретно місцева влада зменшила єдиний податок, ви рахуєте по своїй цифрі і записуєте ту цифру, яка відповідає вашому регіону і вашій ставці єдиного податку. Зараз перейдемо до заповнення додатку по ЄСВ, але перед тим, знову ж таки, як і обіцяв, нагадаю про марафон звітності. 8 січня стартуємо марафон звітності, де буде три великі вебінари, в межах яких ми обговоримо, як порахувати дохід для звітності, заповнимо всі річні звіти, в тому числі звіти за працівників, відповім на ваші питання та обговоримо помилки при подачі звітів. Забронювати місце можна за посиланням в описі до відео, там буквально залишилося ще пару місць, тому поспішіть. Давайте не будемо тягнути, а перейдемо до заповнення звітності по ЄСВ. Для цього з самого верху звіту нажимаємо «Додатки». Якщо ще не створили додаток, то нажимаємо «Додати» і додаємо додаток номер 1. Якщо вже створили, то просто переходимо в наш додаток номер 1 і будемо його заповнювати. Більшість технічної інформації кабінет в цей додаток підтягує автоматично, а я зверну увагу на важливі поля, які можна міняти вручну. В полі 8 завжди заповнюємо повний місяць перебування на спрощеній системі оподаткування. Якщо працювали цілий рік, то у нас буде період з 1 січня по 31 грудня. Якщо зареєструвалися в середині року, наприклад, 20 травня, ми все одно будемо писати перше число місяця, тобто з 1 травня по 31 грудня року. А у полі 8.1 спрощенці завжди ставлять цифру 6, що означає, що вони є платниками єдиного податку. Загалом цей додаток ми заповнюємо, якщо хоча б раз за рік платили ЄСВ. Зараз сплата добровільна. Уявимо собі, що ви заплатили ЄСВ за листопад і грудень. Тоді заповнюємо так, як в мене на екрані. Якщо ви платили більшу кількість місяців, заповнюємо більшу потрібну кількість місяців, при цьому перевіряємо, щоб поле усього було заповнено пропорційно до сплачених вами ЄСВ за конкретні місяці. Нагадаю, додаток по ЄСВ ми маємо право взагалі не заповнювати, не подавати, якщо користувалися воєнною пільгою. Не платили ні разу ЄСВ у зв'язку з воєнним станом, або, наприклад, були оформлені на роботу і за вас платив роботодавець ЄСВ, або ви, наприклад, пенсіонер чи особа з інвалідністю. В цих випадках додаток по ЄСВ взагалі не обираємо, не подаємо, він нам не потрібен. Якщо подаєте все ж ЄСВ, то в головному документі треба вказувати ще два поля. Повертаємося в основний документ і в поле 21 в головному документі пишемо загальну суму ЄСВ, яке ми оплатили, наприклад, за 2 місяці, як я демонструю в себе на слайді. І також відмічаємо, що подаємо додаток по ЄСВ у розділі додатків. Якщо цього не подаємо, тут нічого заповнювати не будемо. Для ФОП другої групи звіт готовий, але ще давайте повернемося до ФОПа на першій групі. Для першої групи ФОП є окремий розділ, де треба вказати дохід та сплату єдиного податку з 1 серпня. Тут теж для першої групи обов'язково платити єдиний податок. Отже, в третьому кварталі, серпень-вересень, вказуємо як обов'язкові платежі, а четвертий квартал повністю всі 3 місяці вказуємо як обов'язковий. Я вказував максимальну суму обороту ФОП на першій групі, оскільки там можна просто готівку вказати, а також максимальну ставку єдиного податку. А у вас насправді місцевої влади
вкладу, може бути встановлена менша сума єдиного податку до сплати, так само, як і в другій групі. І ви маєте використати саме ту цифру, яка діє в вашому регіоні, хоча для більшості діє саме максимальна цифра. Хочеться все ж звернути увагу на проблемні питання, які приніс 23-й рік у зв'язку із заповненням звітності. Хоча, знову ж таки, детально із відповідями на всі питання ми проговоримо на марафоні звітності, нагадаю, лінк в описі до відео. Якщо ви під час року були на 2% єдиного податку, а тільки потім перейшли на першу чи другу групу, у вас буде не повний ліміт обороту вашої групи, а тільки пропорційно до тої кількості місяців, яка залишилась в році. Найбільш типово це перехід на першу-другу групу з 1 серпня, тоді на першій групі буде ліміт 466 тисяч, а для другої групи на період з 1 серпня залишається ліміт 2 328 250 гривень. Перевірте, щоб ви цей ліміт не перевищили. Дохід, який ви отримували, перебуваючи на 2% єдиного податку, взагалі не буде включатися до нашої річної декларації. Він ніяк не впливає на ваші класичні ліміти і стандартні доходи на стандартній групі. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на моє наступне відео, в якому я детально розповів про можливі типові помилки під час подання звітності. Це відео вам в кінці року буде суперактуальне при заповненні звітності, тому побачимось в наступному ролику.